У кардіохірургічному відділенні Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру проводяться фактично усі типи кардіохірургічних втручань. А за останні 2 роки вдається проводити всі протезування аортального клапана виключно через міні-доступ. Останні роки операції оперативне втручання ми проводили вже давно всі, а от із новинок це саме протезування клапанів серця через міні-доступи, що є сучасним трендом у всьому світі, що подобається нашим пацієнтам, що є набагато легше переноситься така операція пацієнтами, аніж звичайна повна стереотомія, що дозволяє суттєво полегшити післяопераційний стан пацієнта, суттєво скоротити час інтенсивної терапії, ну і відповідно зменшити витрату фінансів нашого закладу на лікування таких пацієнтів. Також ми періодично проводимо операції на висхідній частині аорти, в тому числі і складні операції при гострому розшаруванні аорти, при яких смертність без операції може досягати фактично 95%. Протягом 2 років такі операції вдалося зробити вже 45 пацієнтам. Щоб могти здійснювати оперативні втручання через міні-доступ, лікарі довго готувалися і навчалися, і консультувалися у провідних фахівців. Оскільки міні-інвазивна кардіохірургія активно розвивається у світі, то ми також не могли залишитися осторонь, і наша бригада активно включилася в цей процес. Звісно, що це потребувало і стажування за кордоном, і приїзду закордонного нашого друга великого професора Віденської клініки АКГ Альфреда Кохера, який приїжджав на перші декілька оперативних втручань. Із його активної участі, активної допомоги були вони проведені, і після того ми вже почали виконувати їх самі. Через пандемію коронавірусу проведення будь-яких оперативних втручань значно пригальмувалися. Але я думаю, що ми не тільки продовжимо, але і збільшимо обсяг і види інших оперативних втручань, які будуть проводитися через міні-інвазивну методику. Пацієнти довіряють закарпатським лікарям і довіряють своє здоров'я справжнім спеціалістам. Тому кількість хворих, які звертаються за кордон або в інші лікарні України, дуже низька. Дуже мало пацієнтів, які виїжджають кудись оперуватися. Це, як правило, пов'язано або з тим, що там у них є родичі десь, або якісь знайомі. Або пацієнти, на жаль, знаходяться вже в такому критичному стані, що в зв'язку з тим, що все ж таки у нас не є абсолютно 100% забезпечення всім необхідним обладнанням, ми змушені цих пацієнтів відправляти в центральний інститут для проведення оперативних втручань.